Я прям дуже була шокована і здивована, бо там було жахливо просто. Ну, я до всякого звикла, і мене не здивуєш, але там було прям, ну, жорстко. Там просто все було брудно, і, ну, видно, що наче ніхто не займався вже 50 років. Ми з бабусею сюди приїхали, і вже в років 7 я такий, о боже, все відвалюється. Дуже складно було зрозуміти, взагалі, чи це є твір мистецтва, чи це не твір мистецтва, тому що тут повністю була темрява, мозаїки не були освітлені. Тільки якщо підійти ближче, можна зрозуміти, що це має якусь цінність, там десь відтерти пилюку. Цей простір останніми роками був взагалі нефункціональний, і тому навіть ніхто і не піднімався на третій-другий поверх. Ну, тобто тут готель для водіїв, і єдині люди, хто тут ходив, це водії в трусах. От. А на першому поверсі все настільки було обкладено мафами і забудовано якимись новими стінами, що навіть не було видно колон. Ну і колони вже були всі в пилюці, обклеєні об'явами. І в цьому Шанхаї просто не було помітно навіть. Одного дня ми дізналися, що автовокзал перейшов у приватну власність. І, звичайно, ми були цим занепокоєні, тому що на території Київського автовокзалу знаходяться мозаїки Ади Рибачука і Володимира Мельниченка. На той момент розуміло, що це має якусь цінність, але в нас не було звідки взяти інформацію, до кого звернутися, як з цим працювати, як реставрувати. Почали шукати виходи на власника автовокзала. І, звичайно, ми були налаштовані не дуже оптимістично. Ну, в той самий день ми спланували, як звернутися до інвесторів. І я зателефонував і на подив почув, що, звичайно, зберігаємо. Це ж історія, це унікальна штука. І громадськість, а це насправді люди, яким вже так само накипіло, да, те, що руйнуються пам'ятки, нічого не зберігається, да, то дуже багато людей сказали, почали нам писати, що готові допомагати. Звичайно, до процесу реставрації долучалися художники, скульптори, тобто люди, які вже обізнані в цих питаннях, але не тільки. Було і багато людей, які просто приходили, тому що їм це не байдуже. Вообще вокзал это очень интересный символ. Это и ожидание, и предвкушение новых каких-то впечатлений. Безусловно. Каждый, наверное, человек в своей жизни хоть раз побывал на вокзале, на автовокзале, железнодорожном вокзале, авиавокзале, аэропорту. И у каждого эта точка, это место вызывает какие-то определенные ассоциации, связанные с какими-то событиями, конкретными событиями в жизни. Моя мама, коли була молодою, вона також їздила до себе додому з цього автовокзалу. Тобто вона мені і раніше про нього розказувала і знала про ці мозаїки. Наш автовокзал, который сейчас находится рядом с Деменской площадью, был построен в 61-м году, и это была первая совместная работа Ады Володи и Авраама Милецкого. И с этого фактически началась карьера монументалистов Мельниченко и Рыбачук. И для них это была первая масштабная работа в сфере монументального искусства. Невероятно интересный в своем оформлении вокзал. Его помнят
Наверное, всі, хто побував. Лада Рибачук і Володимир Мельниченко, вони, напевно, серед українських художників можуть просто вважатися втіленням свободи творчості, тому що вони завжди робили те, що вважали за потрібне, безумовно, і відстоювали свої ідеї, і не погоджувалися на компроміси. Мені дуже подобається то, що вони із нічого роблять произведення іскусства. Мені дуже подобається мінімалізм в підході, який вони проповідують, якщо можна так сказати. Вони знають, із чого сложиться скелет образа у чоловіка-зрителя. Вот это вот пространство, оно очень располагало к такому внутреннему сосредоточению. И оформить его так, чтобы всем приходящим туда было приятно открыть глаза и это увидеть, это большой талант. Наверняка они, когда туда пришли, там же ж не было прозрачным пунктирчиком прорисовано, типа вот здесь это, здесь вот так, здесь вот. Они же это все придумали. Это надо было увидеть. Вот посреди строительного мусора, там посреди, не знаю, там каких-нибудь там кустов, каких-нибудь там кирпичей валяющихся. Эта работа была сделана в контексте официального искусства, в контексте официального государственного заказа. Но, естественно, она является ярким примером модернизма, ярким примером художественной такой смелой мысли. И то, что наше государство мало внимания уделяют сохранению этого всего. Это, конечно, ужасно, но общество показало, что насколько важным и значимым является сохранение. Это для того, чтобы следующее поколение видели, что было и какого уровня. Мы рисовали, рисовали, развертки рисовали, развязки рисовали. И таким образом, значит, нарисовали голубой автобус, как голубая мечта. Он уходит вверх, вверх, в небо уходит совершенно. Вот это. И таким образом, это самая главная тема. Голубой автобус уходит в небо. Это тоже очень интересно, потому что для человека открывается жизнь наиболее яркая, наиболее так впечатляющая в детстве. И вот эта вот эстетика детского рисунка, может быть, посетители в какой-то сфере степени переносит в те детские переживания и в ожидание чего-то такого светлого, прекрасного. Первый раз на автовокзале я была в небольшом возрасте. С бабушкой мы куда-то ехали, к каким-то бабушкиным друзьям. Мне было лет очень немного, и пока бабушка покупала билеты, я стояла около какой-то стенки или около какой-то там колонны, и я думала, надо же, какая интересная штука. Вот один кусочек вообще ни о чем. А если отодвинуться немножко, там какая-то машина или там ну, какие-то образы. А если еще отодвинуться, там целая картина мира. То якщо ми говоримо про оцю плиточку, дуже часто її можна побачити на оригінальному оздобленні балконів багатоповерхівок. Це не колота плитка, це просто заводського типу плиточка, такого розміру. І судячи з усього, це ремонт, там, ну, скажімо, пізньорадянський ремонт. Це ремонт іншого періоду. І таких вставок досить багато, і вони по-своєму досить цікаві. Взагалі автовокзал – це будівля модернізму. І планування було розроблено таким чином, сам конструктив.
що досить легко було оперувати цим простором. Така відкритість зовнішньому простору – це тоді було дуже нове. І дійсно, те, що тут зображено на панно, це, в принципі, те, що видно з вікна, з величезного вікна автовокзалу. Тобто це наскрізна тема і оформлення, і реального життя. Це єдиний простір. Я почув про якийсь фонд АРВМ, який реставрує якісь мозаїки. Я думаю, Київ, реставруються мозаїки, такого не може бути. Ось, я приїжджаю і бачу, що таке чудове місце, яке інтегрується в сучасний світ, в сучасний простір Києва. І щось небачене, що українське мистецтво тогочасне, воно і отримує друге життя. У мене мама архітектор, то я з дитинства бачила різні монументальні споруди, і це все показувалося, і намагалися мені батьки пояснити, що гарне, що погане. І тому я дуже рада, що вийшло так, склалась доля, що я змогла теж долучитись до цього мистецтва. Коли виявилося, що архітектори, власник сказали, так, ми збережемо, але треба привести до ладу все це надбання, то тут не було варіанту сказати, ну, типа, у мене є свої справи, я займусь своїми справами. Ну, не знаю, хто буде приводити до ладу, не знаю, хто б це міг бути. Мені 15 років, і зараз я ще навчаюся в школі, а в майбутньому планую поступати на архітектора, на урбаніста. Ну, це одна з причин, чому я сюди прийшов, тому що я розумію, що це жива робота з будівлею, з її оздобленням, і це може бути дуже, ну, потенційно корисно для мого майбутнього. Я ж за освітою художник, от монументаліст, тому якби це було для мене таким привідом пройти знову свою практику мистецьку, яку вже в мене є якийсь певний досвід, і знову її повторити та закріпити. І також мені це важливо в контексті взагалі мистецтва та історії, саме ця будівля і цей феномен того, що в нас була змога реставрувати. І тому тут була змога долучитись, і я не змогла бути осторонь цієї події. Ну, особливо мені подобалось різати плитку. Я навчилася різати плитку, місити цемент, який потрібно. Тобто це було починалось дійсно з таких чорнових робіт. Тут я, тому що мене насправді хвилюють питання збереження культурної спадщини, ну і, зокрема, зразків модернізму 60-х років. Це були іскусствоведи, і художники, і реставратори, і музиканти, і літератори, кого там тільки не було, і програмісти, і студенти, і дуже взрослі люди. І це була просто така сила. Одна жінка сказала, що на питання, чому вона навіть після робочого дня, ввечері все одно приходить, чи це не важко для неї, вона каже, це тут справжнє життя. То я дуже багато всі теми, які я розмовляла, це автовокзал, у нас на автовокзалі, ми там робили. Ну, тобто всі теми були прив'язані до цього. Мені дуже багатьом місцях мені приходилось пояснювати, кажу, я не можу бути, я на автовокзалі. Або якщо ви хочете зі мною зустрітися, я буду на автовокзалі, приходьте, ми там поговоримо, кажу, я вам зроблю екскурсію невеличку. Часто можна почути, як проходиш поруч, і люди говорять, що типу, класно зробили. Все так. Ну і в соцмережах бачу теж, що реагують люди, що, щоб всі так робили, як тут зробили. Я доволен результатом і тоді, а ти зараз доволен результатом автовокзалу. Thank you.
несколько направлений, куда я хочу поехать автобусом с этого автовокзала, когда он откроется. Пойти на автовокзал, походить по автовокзалу, там, купить кофе в киоске, если они там будут, не знаю. Там, купить билет при помощи современных технологий 21 века. Передать привет своей бабушке, с которой мы когда-то ездили. Я думаю, бабушку бы это порадовало. Это была настолько классная коллаборация автора Владимира Бенниченко, реставраторов, художников, волонтеров и владельца помещения, что я надеюсь, что в будущем это станет ярким примером для следующих поколений.